У Тернополі відбулись урочисті заходи з нагоди 100-річчя проголошення Української автокефальної православної церкви. На святкування з цієї нагоди до обласної філармонії приїхав митрополит Української автокефальної православної церкви Макарій. Прибув також собор єпископів та духовенство. Українська історія пов'язана із Українською автокефальною православною церквою. Адже вчора ми відзначали в Україні День пісенності, і вчора рівно 100 років, 9 листопада 1917 року була проголошена автокефалія. Українська православна церква, як самостійна автокефальна, у неї має служитися повсякчасно українською мовою. І сьогодні, 101 рік, ми стоїмо у історичному виміру. І я радий, щасливий, що прихильні на преклонні моїх літ, я Господь ще дозволив, що я цю дату разом з вами відзначаю. Елементом створення української державності було відродження Української церкви. Саме з цього та сформування, зокрема, Української автокефальної церкви розпочався процес духовного відродження України. Так само, як тоді намагалися знищити українську помісну церкву в умовах української революції 17-21 років, так само той самий окупант, але російський окупант, намагається знищити українську церкву на сході України. Тому наше завдання, наголосив Степан Барна, об'єднуючи всі українські церкви на території Тернопільської області та України, відродити ідею єдиної помісної церкви.